Поговоримо з вами сьогодні про ситуацію на Харківщині. Радник керівника Офісу президента пан Арестович заявив, що рашисти знову знаходяться на відстані 15 кілометрів від Харкова, що дозволяє їм обстрілювати місто, зокрема, зі ствольної артилерії. Як пройшла ніч загалом на Харківщині? Чи дійсно є такі обстріли або такі ризики таких обстрілів? Ну, обстріли фактично не припиняються. Мабуть, за всі там 100, з чим понад 110 днів війни. Напевно, було тільки декілька днів, коли не було обстрілів. І так само цю ніч в індустріальному районі Харкова, на жаль, є прильоти. Так само є обстріли багатьох районів. В Харківській області були прильоти і в Лозівському районі, в Чугуївському районі, в Золочинському. Тому ситуація залишається напруженою. Так, справді, ну, я не знаю, там 15 кілометрів на 15. Власне кажучи, ситуація не дуже змінилася, але ми фіксуємо значне збільшення скупчення військ ворога на північній Харківщині. І є, скажімо, складні прогнози. Я думаю, що найближчі тижні ситуація може ускладнюватися в Харківській області. Пане Романе, і вчора Генштаб Збройних сил України повідомляв про те, що наші воїни успішно відбили населені пункти, такі як Богородичне та Долина. Загалом, як це вплине на ситуацію на цьому напрямку, на вашу думку, чи є якісь ще напрямки, де російським військовим зараз ну не дуже солодко? Повторюся, ситуація на Харківській, в Харківській області фактично може розділити на дві частини. Це такі два театри бойових дій. Це Харків і Північна Харківщина, і Південна Харківщина – це напрямок, те, що називають Барвінка-Везюм. В районі Барвінка-Везюм фактично ситуація є без змін, що вже є, як на мене, достатньо серйозним успіхом. Ситуація там фактично не зміниться, хоча близько трьох разів на тиждень, кожного тижня ворог спробує атакувати. І там наразі змін немає. На Північній Харківщині ситуація ускладнюється. І про це навіть позавчора говорив президент в щоденному своєму зверненні. І ми очікуємо певних загострень вже найближчі дні. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію гуманітарну на взагалі Харківщині. Мова про те, як працюють в першу чергу мости, комунікації, інфраструктура. Наскільки з цим зараз складно? Ситуація, яка контролюється Збройними силами України, все працює. Працюють і мости, як ви кажете, і дороги, і ситуація, власне кажучи, ну, не змінюється. Напевно, можна сказати, що вона покращується. Там, де є руйнування, вони відновлюються. Все більше людей, не дивлячись на те, що обстріли не припиняються. Кількість людей у Харкові збільшується. Ми фіксуємо зростання приблизно 5-6% протягом останніх 4 тижнів по відношенню до воєнної позначки 23-го. Пане Романе, і вчора до міста, як ми знаємо, прибув Карим Хан, прокурор міжнародного суду. Скажіть, будь ласка, чи у вас є якісь деталі про цей візит загалом? І чи є якісь певні зрушення щодо справи розслідування злочинів Російської Федерації? Ну, йде постійно збір даних, фіксація злочинів, фіксація фактів, які говорять про порушення прав людини, про фактично геноцид, який чинять Росія по відношенню до українського народу. У нас в неділю так само приїжджала високоповажна місія слідчої комісії при ООН, суддів, яка була утворена резолюцією ООН по Україні від 4 ще березня цього року. Тобто фактично Харків відвідує високоповажні гості, які займаються фіксацією правопорушень. І тому це дуже добре, що відбувається, і була у нас в Харкові генеральний прокурор. Якраз процес рухається, але я спираюся тільки на ті офіційні дані, які оприлюднює сьогодні обласна прокуратура. Пане Романе, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, бажаємо вам мирного та безпечного дня. Дякую навзаєм і бажаємо, звісно, мирного неба над головою.